І ще одне зухвале вбивство у Запорізькій області. Там зранку розстріляли заступника голови Якимівської територіальної громади. Усі подробиці далі. Якимівська селищна рада. Початок робочого дня. Заступник голови ОТГ Дмитро Кирилов саме підходив до будівлі, коли до нього підбіг чоловік зі зброєю і випустив кілька куль. Все сталося просто на очах у десятків перехожих. Вистріла три, потім одразу ще повторно. Я одразу не зрозуміла, що воно таке. Сказали, чоловіка вбили. Медикам не вдалося врятувати чоловікові життя. Від отриманих поранень Кирилов помер. За інформацією свідків, нападник був не один. Після розправи над чиновником сів у припаркований неподалік «Ланос» і втік з місця події. Буквально за кілометр від сільради зловмисники підпалили автівку. Ймовірно, пересіли в іншу. Поліція по всій області оголосила оперативний план «Сирена». Правоохоронці вже мають прикмети вбивці. Високий, одягнений у чорну спортивну кофту із каптуром, чорний блайзер із білою смугою, чорні спортивні штани з двома білими полосками. У поліції розглядають кілька версій нападу. Відпрацьовується декілька версій, які пов'язані з його особистим життям, з його комерційною діяльністю, із тощо політичної версії, тобто враховуючи його політичну діяльність, що він депутат місцевої ради. Наразі наявної інформації слідства немає. Рідні загиблого з журналістом не спілкуються. У 2017 році його обрали депутатом Якимівської ОТГ. Згодом він став заступником голови громади. Опікувався гуманітарними питаннями. Він зайшов півгода назад. Дімка одразу почав такі реформаторські ідеї здесь проводити. У нього була соціальна сфера, це здравоохранення, культура. Бабушки, дідусі приходили. Судячи з декларації чиновника, його родина мала невеликі статки. Відомо про кілька земельних ділянок, магазин, будинок у Кирилівці та автівку. Майно зареєстроване на дружину. Без батька залишилося двоє малолітніх дітей. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал Інтер, Запорізька область.